Київ інтерактив зі Світланою Василенко. Мої вітання усім, хто налаштувався на Київ 98 фем. Власне, Київ Інтерактів, якраз вечір, 21.30, Щобудня ми тут разом з вами і дізнаємося про все те, що ви просите розказати вам. А ви у свою чергу нам або на Viber пишете 098 009 98 98, або ж у коментарях під відео на сторінці Київ 98 вісім. Це наш канал на Ютубі. Там теж є можливість поспілкуватися з нами. Я дуже Люблю ходити до театру. Я дуже люблю, коли оголошують прем'єри. Ну і звісно, я не можу пропустити увагою, коли прем'єри у театрі на Подолі. Це моя особиста пристрасть. Так що ну просто це або переживіть це, тому що театр на Подолі, мій улюблений театр серед усіх київських. Про свої ви теж можете написати нам на Viber або ж на нашу сторінку. У ютюбі, і ось мені розказали, що у нас буде прем'єра, буде прем'єра у театрі на Подолі, і назва така, чесно кажучи, я довго її шифрувала це із тих випадків, куди поставити кому, що закреслити, як все змінити. Але про все це ми поговоримо. Тому що у мене сьогодні у гостях актриса Ірина Грищенко. Я вітаю у цій студії. Вітаю! Добре. І власне. Найперше я б хотіла поговорити не про прем'єру, а про акторське життя, тому що рік тому воно кардинально змінилося. У вас на скільки відсотків, якщо в 100-відсотковому варіанті рахувати, наскільки змінилося за 2020 рік життя актриси Ірини Грещенка? Ви знаєте, я у відсотках не дуже вмію рахувати, але я вам хочу сказати, що якраз моє життя ну було досить таке наповнене акторське за цей рік, тому що в мене були зйомки а в серіалі з Дизель-шоу. Там в мене були вистави. Тобто, ці там два місяці, чи скільки ми там були? Два здається, десь два з половиною десь половини місяців вдома, жорсткого локдауну. жорсткого локдау. Локдауну так ви знаєте. Ну, було тяжко, дуже хотілося, звичайно, вийти взагалі-то в люди, і це так було не дуже. Але я вам скажу, що ви знаєте, я в собі відкрила такі інші таланти. Я навчилася вишивати, до речі, так. Я вишила дуже гарну картину, дуже красиву, дійсно дуже красиву, яка в мене лежала 5 років. Так, Я її вирішила навчитися і навчилася. Що я ще зробила? А, до речі, я оцей світрок зв'язала собі. Ух ти! Так. Це також. на тому Так, сусі... що, у випадку чого завжди можна під. Так, так, так. ну, тобто якісь такі речі почали відкриватися. Я багато дуже спілкувалася з дітьми. Ми в цей час були ну, закриті вдома, і е, це також, ну я, я, я взагалі вважаю, що все, що не відбувається в житті, відбувається на краще, тому, мабуть, нам потрібно було все це пережити, переосмислити. Е, я провела дуже прекрасне літо, наприклад, нікуди не літавши цього літа, я провела його з мамою е, в, в будинку там, в селі. Да? У нас є будинок. Ну, Настільки гармонійного літа в мене вже і відпустки такої в мене не було, мабуть, я не пам'ятаю скільки років, тому що це було так затишно, сімейно. Так ми... я наче в дитинстві побувала, знаєте. І коли ти знаєш, що тобі там відпустка треба й туди злітати, ага, і туди, а куди я це получу? А що я це зроблю? А тут нікуди не треба літати, сидиш собі, і ти нарешті спокійно. Вдома з мамою, кожного ранку я проскидалась. Мама казала: доню, ну що тобі варенички з чим зробити? А там ж знаєте, ці кущі, там, смородинка, малинка, клубничка, вся ця е, на. Дитина, що тобі, які варенички, з чим сьогодні зробити? І це кожного ранку в мене були або варенички, або там якісь ще, е, млинці. Таке класне повернення у дитинство. Так, так. я, я дійсно я вам хочу сказати, що я. ну... Я не можу сказати, що це якась була така а, ситуація. І що стосовно творчості, ви знаєте, дуже багато переосмислення в плані професії прийшло. В якому сенсі? Ну, напр... Тому що не треба гнатися там, за ролями, за, за навантаженістю, шаленою за пізнаваністю. Так, так. Я, от, наприклад, навіть коли вже потім вийшла на роботу, я розуміла, що О, ви абсолютно правильно. Треба, треба вміти. Своє життя якось, ну, як вам сказати, правильно жити. розумієте? Не можна все віддавати професії, не можна все віддавати, треба щось лишати собі, треба лишати собі, навіть, навіть не рідним, а собі. розумієте? І настільки це цікаво, коли ти е, там от в собі щось знаходиш, е, дуже багато. Це цілий світ, розумієте? Це цілий світ. І це, ну, мені здається, що це ну, такий момент був, такий досвід був для нас, для всіх дуже позитивний. Що вам найбільше сподобалося у той період, коли можна було присвятити собі якомусь спокою, внутрішньому переосмисленню? Ну, я ж... За зачем от зараз жалкуєте? От Зараз вже повернулися до такого більш-менш режиму акторського? Та не те слово. Увірвалися! Не то слово. <ріст> <Убірвалися>. <ріст> не то слово. Ми зараз, коли був цей локдаун, останній наш. Тому якраз готували прем'єру, тому що ми не грали вистави, звичайно, як і вся країна, але ми працювали в масках з тими, всіма там, але ми, ми працювали зранку до вечора. У нас репетиції була вранішня репетиція, маленька перерва і вечірня репетиція. Тобто я так не я працювала вже досить давно, ми так, знаєте, досить активно працюємо. За чим жалкую з локдауну? Ну, ні за чим не жалкую. Я кажу, це треба було пережити. І з цього взяти треба було ну, найцінніше. Мені здається, ну, мені це, здається, вдалося. Я ж кажу, що я настільки зблизилася, там говорять, що люди там, ругалися, да? якісь були кризи в сім'ї. Ну, у мене навпаки, мені здається, що я, мені здається, краще пізнала і свою доньку, і зятя, і якось ми так знаєте. Тобто я вважаю, що ми навіть зміцнилися. Так, от, а як актриса, ви змінилися? Так, звичайно, звичайно. Е, я навіть зараз виходжу грати вистави, ті, які ми грали тут, абсолютно інша енергетика. Я не знаю, з чого це. Я, я не можу е, це аналізувати, тобто якось логічно роз, розкласти, але я вам даю 100%, що це абсолютно інша енергетика. От якась з'явилася. Сказати, що з'явилася якась мудрість, чи я, я може й так, але. Щось в цьому я таке, знаєте. От щось я зрозуміла в цьому світі. От зараз я вам щось це, така, Я стала набагато разу така мудріша жінка. Ви собі подобаєтеся? А, ну, така. ну, так, я взагалі намагаюся собі довіряти і собі подобатись. Це, це необхідно. Це важко, і я взагалі, ну як вам сказати, треба себе заставляти себе любити, тому що я взагалі дуже така самокритична людина, і завжди мені не подобається, завжди я там себе знаходжу за що критикувати, і це мені заважає. Так не можна. От не можна, треба себе любити. Розумієте? Тому я зараз попрошу вас назвати три речі в собі, за що ви себе любите. За красоту <смеш> так? це дві, третя. <смеш> мені здається, я гарна мама, я люблю те, чим я займаюся. Я обрала професію за покликом душі, за покликом серця. І взагалі я намагаюся любити все, що мені потрібно робити. От я спочатку маю це полюбити, а потім беруся за це, за це робити. Так, от я вважаю, що любов вона мені притаманна, і я за це себе люблю. От, і я себе люблю за те, що я досить дисциплінована людина, я ну, от, там, ну, в багатьох речах майже у всіх. Спектакль, який буде наприкінці лютого, вбити закреслено, не можна розлучитися. Іноді буває так, що спектаклі, який пропонують, коли приносять скрипт або сценарій, ну, видається, ну, геть, ну, не підходить, ну не моє. А буває так, вау, Оце, оце ця роль. Конкретно у цьому спектаклі як воно було? Як було так. Історія, так сказати, створення, так? Як він потрапив до вас сценарій? Ну, справа тім, що ми з, з Поліною Медведєвою, я не знаю, чи ви, були ви у нас на? Виставі Сніг у квітні»? Ні, на «Сніг у квітні» не була. Якраз вчора у нас була ця вистава, ну, я вас запрошую, Поліна буде дуже обов'язково. І... Ми познайомились тоді з, з Полією. Дуже цікава людина, це окрема така. мабуть, тема. Так? Я, я зроблю такий mm -hmm. тізер. Ми поговоримо про Поліну Медведєву, Я впевнена, що дуже багато наших слухачів і глядачів про неї знають, але знають зовсім. З іншого так, боку, та, ніж ми вона поговоримо. Та, так. Вона акторка, вона все своє життя пропрацювала у МХАТі, і е, повернулася бо Вона народжена у Львові і повернулася до України, коли почалася війна. І вона мені говорить, я не змогла навіть переступати поріг, тобто, весь час жити в цьому. Ну це вона, мабуть, вам повинна сама розповісти, але мене це вразило розумієте Людина лишила МХАТ і вернулася в Україну. По суті, вона залишила все своє життя. Так, так вона залишила там все. Вона ж тоді поїхала дитиною, студенткою і так і інше, і мала успішну кар'єру, і це такий, знаєте, вчинок. Але ми повернемося так, повернемо, до вашого так. знайомства і того першого спектаклю, в якому в її спектаклі ви зіграли це цей спектакл. У квітні», строго. це моя перша uh -huh. з нею робота спільна. Там я маю головну роль. Я там граю американську зірку. Та З акцентом. <ріст> Ні. ми там говоримо. Я говорю там англійською мовою, ага. говорю українською. Дуже цікаво. Ви знаєте, така концепція цікава. Це, по-перше, е сама сам матеріал, це ж Уіліямс, це ж там ви ж розумієте, все-таки це рівень певний. От е Поліна написала інсценіровку по е цій повісті, повість е «Римські канікули Карен Стоун. <ріст> так, дивиться, так От, вистава йде з успіхом, і, і ми познайомилися. Вона мені зателефонувала, сказала, що от вона хоче на базі нашого театру зробити цю виставу, і запропонувала мені головну роль. І ми так в 2019 році дуже плідно працювали три місяці. І нам було дуже цікаво працювати, тому що, тому що був художник з Німеччини. А вона там потрясаючі декорації, там все продумано до деталей, все костюми декорації. Ну, тобто, ну, дуже цікава річ, мені дуже там подобається працювати. Ну, я вже не, не говорю про рівень в принципі, драматичний. І, і е, Весною, якраз, от коли почався перший наш карантин, локдаун, е, Поля дзвонила і каже, що знайшла дуже цікаву п'єсу, сучасну. Каже: почитай. То я почитала її. Вона дійсно цікава, тому що розумієте, це от і про вас, і про мене, і про Васю, і про Петю, і про всіх. Тому що це ну, такий матеріал дуже сучасний, дуже криза в сім'ї. Люди, які прожили там певний певну кількість років. Ну, Певна річ, що криза, якщо є любов, то обов'язково має бути криза для того, щоб та любов розвивалася. Інакше якщо кризи немає, ми ж нікуди не розвиваємось. Це ж болото, розумієте? У будь в чому так, у любові те ж саме. От. І от ця криза приходить, і як люди в цій кризі себе поводять, як вони працюють, так би мовити, над своїми почуттями, над своїм коханням. от, і... Далі я вам не розкажу. <с> а далі вже треба дивитися. <с> да, все це е, в комедійному такому жанрі. П'єса то називається. Е, е, так, Зараз я скажу вправа, чудова вправа, чарівна вправа. о, чарівна вправа. І в принципі, спочатку ми, так би вона так і називалася по перше а потім. Ми якось сиділи з Поліною і вирішили, що нам треба змінити назву. Я просто розказала свою історію свого особистого, свого особистого життя. Колись з моїм чоловіком у нас також була криза, коли ми там прожили років 15, може, вже, ну, тобто досить багато прожили. І як у всіх людей, почалася криза сімейна. От, і, і якось в один момент я йому сказала, що я ніколи з тобою не розлучуся. Вбити можу, розлучитися ні. І це така штука. Я весь час знаю, це таке моє правило життя. Розлучитися ні в якому разі. І я розказала Поліні цю історію. І вона ну, каже, а давай так, назову, так Я кажу, давай. Ну як каже один мій знайомий психолог, розлучитися ви зможете завжди да. Київ інтерактив зі Світланою Василенко. Я нагадаю, що з вами Київ Інтерактів. Ви разом з нами на Київ дев'яносто ФМ щобудня 21.30. Також на нашому ютуб каналі Київ дев'яносто ви можете дивитися відео будь-який час, писати там коментарі, долучатися до нас. У нас ще вайбер. До речі, 098 009 98 98. Сьогодні ми трохи і про прем'єри говоримо. Сьогодні ми і про режисерів говоримо. І у гостях у мене Ірина Грищенко, актриса театр на Подолі. І власне повертаючись. До того спектаклю, який буде прем'єрити театр на Подолі. Що це? Мелодрама, комедія, драма. Що це? Ну, комедія. От, це комедія. Тобто, ну, в принципі, це, це має бути <рес> а там хто як його сприйме, <рес> так? В принципі, ми вважаємо, ми б хотіли, щоб це була комедія. комедія. <рес> ми працюємо над комедією. так. А, і скільки акторів, тому що ви будете камерним складом. Троє вас так? так? Нас троє. троє. Так. Ви знаєте, кожен раз, коли я приходжу до театру на Подолі, і мені кажуть, що двоє-троє. Перший раз для мене це було, чесно кажучи, шоком, коли мені сказали, що четверо зроблять все. І я зрозуміла, що. Іноді і четверо було забагато. <ріст> <ріст> тобто, що мені подобається в театрі на Подолі, те, що кожен актор може забрати всю сцену і Ах поділити. У нас, ви знаєте, це, не мабуть, феномен нашого Віталія Юхимовича, бо він дійсно вміє відбирати акторів. У нас кожен актор це просто якась, якась окрема така як це сказати? <ріст> <ріст> Окрема харизма, а, яка виходить через сцену. Знаєте, дійсно, це правда. Ну і, і, і дійсно, що кожен актор можна, може тримати зал. мені здається. Слухайте, а ви сваритеся між собою в процесі роботи зараз? Конкретній роботі? От в цій роботі в цьому спектаклі сварилися між собою. Ні, ми не сваримось, ми з'ясовуємо якісь відносини. <рес> ну зрештою, спектакль цього вимагає. Ну, звичайно, ні, ну у нас є якісь суперечки, ну ми ж аналізуємо е, там, драматургію і наших персонажів. Я відстою свою, хтось відстоює своє. Ну а приймає рішення режисер, тому що на то він і режисер, і він... ми йдемо за ми йому довіряємо. Їй, вибачте, режисерка. Я вибачаюся. Да, зараз у нас да, ми мінітиви. Йдемо за режисеркою, і вона і останнє слово за нею. Це абсолютно. От, але ми, у нас такий колективний момент. так. — Я зайшла сьогодні на сайт і побачила, що квитків немає. Немає, вам скажу, вже тиждень, як немає квитків. Квитків немає. так. Так що на кінець лютого вам не доведеться потрапити на вбити не можна розлучитися. Ну так, ми запрошуємо глядачів на наступні наші вистави. Але мені здається, це чудова весняна комедія. Я дуже Так, я дуже сподіваюся на те, що це буде. Ну, принаймні, мені працювати дуже цікаво. Я взагалі дуже люблю свою роботу. Мені так, я так люблю репетиції, ви знаєте, особливо коли це матеріал, який мені, я вам скажу чесно, не. Не, не завжди е, працюєш над матеріалом, який тобі лягає на душу. Ну, це така... Я намагаюся його полюбити, але все. А це якраз той матеріал, один з тих матеріалів, який дійсно, ну ти в ньому так ну, цікаво, дійсно цікаво. Такі. І партнери в мене е, такі трошки е, придрукуваті в тому числі, якому це потрібно. хороший пітет. <реш> — Ну Це комплімент. <реш> це така так, так, хороша акторська придуркувань. <реш> так, так — так, звісно, ну, звісно. Ну, просто в нас така задача. От ви спитали, що в цьому яка є зернинка, так, яка ну, і саме в цьому, тому що не, саме в персонажах розумієте, їх треба от знайти самі персонажі, знайти, щоб вони були не е... Не просто, а самі персонажі, і ця придрукуватість, вона саме в гарному сенсі, розумієте, вона саме їх треба знайти, щоб вона смакувала, щоб вона е, ну, Тому що вона є в кожного з нас. Якщо брати живу людину, так бере живу людину, так, яка там не, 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 не пам'ятник, а жива людина. Вони неї вона є, оця от родзиночка, е, ти думаєш, Боже, якась дивна людина. На завершення нашої розмови я не можу не спитати про роботу з Поліною Медведєвою. Звісно, про Поліну розкаже сама Поліна, і я впевнена, що вона буде у цій студії. Але людина, яка більшу частину свого життя, все ж таки провела дещо. В іншому театрі, ну якби там не хоч ми починали всі там, в Радянському Союзі, так кажуть, що схожі акторські школи, але все ж таки. І приїхавши сюди і попрацювавши з нею вже тут, які у вас відчуття були? Наскільки все по іншому? Ну, я. Я не можу сказати, що щось кардинально по-іншому. Так, вона мені дуже імпонує, що, бо я сама це люблю. Поліна дуже прискіплива до, до авторського тексту. Дуже надзвичайно. Ми аналізуємо всі вчинки, тобто, це така, знаєте. Школа е, Станіславського, у, так би мовити, у своєму розквіті. І мені це дуже імпонує. Мені це, я, я такий логік, мені треба все розуміти, е, кучу питань з'ясувати, а чого я це роблю, який вчинок, а як мені це виправдати. І, е, бо, на, наприклад, є режисери, які кажуть, твоя проблема сама виправдає. Тобто, ну, знаєте, а інколи буває, що взагалі навіть там я не знаю відповіді на це питання. Або Грай так? як відчуваєш? Так, так. Мені складно в таких моментах. Мені треба все розуміти. Я маю все І з Поліною. Це надзвичайно легко, тому що вона. У ці наші вібрації вони абсолютно схожі. Вони е, працюють в одному такому, знаєте, е, коливанні. І мені напрочуд легко. Я от Коли ми працювали над першою роботою так, у Уільямса, я просто я, для мене це було як. От щось, якшось, наче б я її знала все своє життя, Таке відчуття було от якоїсь такої прям бли, близькості людської. От. Тому мені з нею легко працювати. Хоча е, я, ну, я взагалі щаслива, тому що в мене якраз в минулі роки було так багато досвіду працювати. Я думала, що найкращий режисер в світі це Віталій Юхимович. Воно так і є. Звичайно, він дуже талановита людина, з ним дуже цікаво працювати. Але мені пощастило, бо я протягом останніх років працювала з різними режисерами в нашому театрі, і е, вони всі трошки різні, вони всі по-різному якось відчувають там свою. От. А Поліна, вона, ну, вона особиста. Я ж кажу, що вона дуже багато приділяє уваги. Цім деталям, вона жінка. Ну і певно жін... тому що вона дуже багато грала сама. Вона актриса, вона жінка, вона пройшла школу Єфремова, Олега Єфремова. Да? Це дуже прекрасна школа. Я маю на увазі, що ми жінки, ми ж взагалі такі, Ви знаєте, нам же треба ж там, що як їм колір ага, нігті, як імний... а як їм а чому не. Так, а чому це в неї такий настрій, а колір нігті такий? Бо пома... а, а чому це в неї така помада? Так, так. Яка помада? Диви, що це вона таку помада? Розумієте, Ми жінки, нам треба деталі. От і ці деталі для мене важливі для неї, тому що ми жінки. Може, чоловіка, може хлопцям з нами не дуже якось там комфортно, але це їх проблеми. Інті їхні інтимні проблеми. Я дякую вам за розмову. Дякую за ефір. Дякую за відвертості. Я вам дуже і, дякую. і власне сподіваюся, потраплю на прем'єру. Конкретно цю наприкінці лютого. Нагадаю, нашим слухачам, можливо, хтось знаєте, як пам'ятаєте біля театру. А в кого є зайвий квиточок? В кого є зайвий квиточок, можливо, вам теж вдасться, але обов'язково подивіться, а вбити не можна розлучитися. І долучайтеся до нас теж. Ми розкажемо тут більше. І Ірина Грищенко, актриса, сьогодні у нас у гостях Київ інтерактів щобудня з понеділка до п'ятниці, 21.30. Ну а завжди переглянути. Ви все можете на нашій сторінці у Ютубі Київ 90. Вісімо там. Мене звати Світлана Василенко. Обов'язково почуємося і побачимося. Київ інтерактив зі Світланою Василенко.